Прес-секретар Путіна вчергове прямо вказав, якої влади в Україні вони хочуть. Їм потрібно, щоб на наших виборах перемогли зрадники і колаборанти. Тоді, мовляв, закінчиться громадянська, як кажуть в Москві, війна. Звісно, Крим у Кремлі взагалі хочуть винести за дужки. Тобто, лише після здачі Криму і кримчан Москва буде готова поговорити з нашими зрадниками про капітуляцію, записану в Мінських угодах. Наша відповідь – такого не буде. Перше. Українська нація у 2014 році показала, що здатна до мобілізації. На минулих виборах державницькі реформаторські сили здобули конституційну більшість у парламенті. Певен, що у 2019 році буде так само. Друге. В Україні немає громадянської війни. Є війна Росії проти України. Росія окупувала частину наших земель, щотижня вбиває мирне населення українців і наших військових. Практично щомісяця захоплюють заручники нових українців. Українські громадяни добре розуміють, що робить Москва. Третє. Справжніх, відповідальних українських політиків не зупинити. Путінський режим давно намагається зловживати системою міжнародного розшуку та екстрадиції, щоб залякувати і дискредитувати лідерів Народного фронту – Яценюка, Турчинова, Авакова, депутатів нашої фракції. Кремль хотів би залякати і дискредитувати всіх, хто проти миру на умовах Кремля. Повторюю, не вийде. Такі політики, яких хоче Кремль, могли б прийти до влади лише в результаті масштабних фальсифікацій і жорсткого втручання в українські вибори. Але ми цього не допустимо. Тому фракція «Народний фронт» вимагає створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради щодо розслідування фактів втручання у вибори з боку Росії та громадян України з нею пов'язано. Ця комісія, зокрема, має розслідувати джерела фінансування пропутінських ЗМІ. Йдеться про телеканали, які називаються українськими, але неприховано працюють на капітуляцію перед Росією, обливають брудом українських військових, відбілюють терористів. Звісно, ТСК не обмежиться ані Медведчуком, ані фірмами його приказчиків, але переговорник Путіна має бути пріоритетом для цієї парламентської ТСК. Закликаємо голів фракції підтримати проект постанови про тимчасову слідчу комісію, який вноситься Народним фронтом, і надати своїх кандидатів до складу комісії. На сьогодні свої пропозиції надала лише одна фракція. Я звертаюся до голів фракцій та представників груп. Будь ласка, подавайте свої кандидатури до цієї комісії. І наостанок, це принципове питання. Ми маємо захистити волевиявлення українців від Кремля. Коли державні органи не реагують, це повинні зробити ми з вами, парламентарі.